Це відео з камер спостереження у будинку в селі Малівці, що за 25 кілометрів від Чорткова. Його надав житель села Ігор Чепига. А це село Пробіжна, за 20 кілометрів від Чорткова. Владислав Протоковило каже, о 6:18 від вібрації затремтіли сонячні батареї. Проснулися з дружиною вночі, близько 6:20. Від сильної вібрації і шуму. І коли закінчилися, ми спочатку думали, що якийсь там буревій, що вийшли на двір, нічого не було. А коли, думаю, що сталося, і знаю, що на одному з об'єктів, де ми встановлювали батареї, є камери, і зайшов на них. По камерах було очевидно, що був землетрус. Житель села Горішня Вигнанка Чортківської громади Ігор розповідає, зранку почув звук, схожий на вибух. Я ж так подумав, напевно, котильня зірвалася. Я зразу вікно, а потім думаю, ніхто ж нічого не палить. Думаю, а може на стріху щось впало. Ти поліз на стріх, та все на місце. Люди, які живуть у центрі Чорткова, також відчули землетруси, розповідає одна із них Ольга. В 6:15 я чомусь включила телевізор. Подивитися, скільки годин, тому що я привикла завжди зранку вставати, 6:30, 7:00. І тут нараз такий страшенний вибух, що я навіть не знаю, як це сталося. Я думала, що хата валиться. Один такий сильний вибух, а другий трошечки такий ніби легший вибух, а тоді такий ніби грім погуркотів і пішов. Чортківчанка Марта Гевко розповідає, прокинулася від вібрацій у квартирі. Ти стоїш і таке враження, ніби у тебе так світ крутиться. За цих пару секунд я не зрозуміла, що робити. Чи мені збирати документи, виходити з дому, чи мені стояти на місці, чи лягати назад спати, тому що взагалі було так страшно. Іван Кулик, адміністратор місцевої групи у соцмережах, каже, о 6:30 жителі району почали надсилати відео землетрусу. Заводське, Нагіренка, Тербовля, Хоростків. Всі діляться, звідки вони і також вони оце відчули. Відео скидали мені з камер, які були на вулиці, але там тільки відчутно який там звук і трошки вібрацій. Такого, щоб там щось дуже дерева тряслося, такого не було. А це відео тернополянина Ігоря Костюка. Камера в його офісі, що на вулиці Острозького, зафіксувала, як о 6:18 почали тремтіти стіни та меблі. Землетрус зафіксували прилади головного центру спеціального контролю о 6:17, розповів заступник начальника центру Олександр Ляшчук. Епіцентр знаходився біля міста Чортків в Тернопільській області. Магнітуда склала 4,3 за Рихтером, розрахункова інтенсивність 5 балів, глибина біля 6 балів. За повідомленням людей, які лишали повідомлення на сайті ГЦСК, відчувалися поштовхи, гул та вібрації. Останні більш слабкі землетруси в області були у 2019 та 2020 році весною, а магнітуда склала 2 бали. За словами Олександра Ляшчука, ймовірність повторних землетрусів мала, оскільки основна напруга спала. Доктор географічних наук Мирослав Сивий каже, такі поштовхи, як сьогодні, можуть бути відчутні на відстані приблизно 100 кілометрів. Вони зазвичай не викликають руйнувань. Що таке 6 або 10 кілометрів? Земна кора в межах на Тернопільщині має 35 кілометрів. Глибше йде мантія, ще глибше ядро землі. Розумієте? Значить, цей землетрус відбувся в земній корі. Це так звані корові землетруси, які відбуваються на невеликих глибинах. Вони мають місцеве значення або локальне значення. 4,3 бала за шкалою Ріхтера – це так званий помірний землетрус. Коли може хитатися люстри, там, скрипіти двері, дзвеніти посуда, що в нас і спостерігалося. Доктор географічних наук Любомир Царик показує тектонічні карти. За його словами, Тернопільська область розміщена на Подільській плиті, тому землетруси тут бувають рідкісні та слабкі. Але на території Тернопільщини є тектонічні розломи. Один із них проходить Чортківщиною, де був епіцентр землетрусу. Платформа побита на окремі блоки. І ось в межах цих блоків можуть відбуватися якісь зрушення. Можуть відбуватися навіть глибинні такі суви. Так, можуть відбуватися якісь там відторгнення частини того блоку і так далі. І, звичайно, вони можуть викликати ось такі негативні наслідки, як
поштовхи. Богдана Сарабун, Соломія Струс, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.